Вакцинація як вихід, процес пішов. Скандал тижня за і проти. Розбудова інфраструктури, велике будівництво, реконструкція вокзалу, відновлять залізничні ворота. Туберкульоз, пандемія, про яку забули, як зберегтися? Село на межі, в центрі, але на краю. Все-таки на літній час, на годину швидше. Також про те, яка статистика із захворюваністю, про нелюдське поводження з тваринами, про потреби у воді, виділені кошти, про виплату компенсацій та інші події, про які говорили закарпатці на цьому тижні. Подробицях дивіться в суботу о 19:00 та в неділю о 20:20 у підсумковій програмі «7 днів».